просто є місця, де воно. Так, просто є місця, де провалюється. Поїдемо, подивимося. Грудня, близько 9-ї години, поступило повідомлення про те, що на річці Південний Буг в районі митниці Підліт пішла людина. По прибуттю пожежно-рятувального підрозділення ознак знаходження людини на льду не було. Рятувальники дійшли до місця, де провалилась людина, за допомогою аварійно-рятувального інструменту достали тіло людини з річки без ознак життя. Користуючись нагодою, хочу звернутися до громадян, які полюбляють зимову риболовлю, не виходити на кригу. Крига для безпечного пересування по ній має бути не менше 8 сантиметрів, проте зараз такої криги немає. Ми з колегою пішли до будки, там така будка розвалена, подивитися, чи там можна зайти на лід. І дивимося, щось таке, як пташка, вроді, та саме. А потім я вже побачив руку. Ну, це було максимум 2-3 хвилини. І я бачив, що воно махав-махав, і він пішов на дно. І все. І я почав визивати пожарну, ну, рятівну службу. На тому і все. Що, все, що я... Ми далеко бачили, ми думали, що це якась пташка, розумієте? Але як вже я руки побачив, і що він підтригувати, там почав. От таке справа. Перейшли на рибалку от вдвоєм теж. Але побачив, що таке виступає, то вони не стали заходити.